В ефірі новини у студії Олена Солоніна. Вітаю. Сьогодні в випуску дивіться. Резолюція з прав людини в Росії. Європарламент сказав своє слово. Триколор і напис «Країна на кістках». Як у Києві провели одразу дві акції на підтримку Олега Сенцова. Бойкот і осуд їм не перешкода. Чемпіонат світу з футболу таки відбудеться. Активіста Кримської солідарності Сервера Мустафаєва залишили під вартою. Окупаційний Верховний суд відхилив апеляційну скаргу щодо продовження тримання активіста в СІЗО. Він залишиться під вартою до 9 серпня. Засідання проходило в закритому режимі. До будівлі суду підтримати співвітчизника зібралися найбайдужі кримські татари і родичі Мустафаєва. Он считал, что это нужно, нужное дело. Он считал, что нужно помочь тем братьям, тем людям, которые сейчас не дома, те, которые сидят сейчас, посадили вот так вот, ну как бы, ни за что сидят. Он считал своим долгом помочь этим людям, поэтому он вел такой активный образ жизни. И, конечно, где-то, наверное, и понимал, что, ну, как бы... Йому теж прийдуть, мабуть, де-то й понімали. Одночасно мав відбутись ще один апеляційний розгляд щодо продовження міри запобіжного заходу фігурантам так званої справи Хізбут Тахрір – друг Бахчисарайської групи. Але судове засідання так і не почалося. Його перенесли на 18 червня. Підконтрольний Кремлю Сімферопольський райсуд продовжив кримському татарину Ізмаїлу Ромазанову термін утримання під вартою до 16 липня, пояснивши це тим, що кримчанин може сховатися від слідства. Адвокат наполягав на домашньому арешті. Ісмаїла Ромазанова затримали після обшуків в його будинку 23 січня. Після затримання він заявив про те, що його жорстоко побили. Ромазанова звинуватили в закликах до екстремізму, однак зараз додали ще й статтю про зберігання патронів. Сам він каже, що їх підкинули. Захисник Олексій Ладін вважає, що слідство затягує справу навмисно. Потрясающий непрофессионализм органов предварительного следствия, которые просто наплевательски относятся к правам Рамазанова и его защитника. То есть следствие идет отдельно, Рамазанов содержится в следственном изоляторе отдельно. Під час судового процесу Ромазанов подякував Олегу Сенцову за підтримку політв'язні. Він закликав українського режисера берегти здоров'я і передав для нього малюнки, які створив в камері СІЗО. Другий місяць без їжі український кінорежисер Олег Сенцов продовжує безстрокове голодування. Вимога незмінна – звільнення всіх отриманих Москвою українських політв'язнів. Офіційної інформації про стан здоров'я Сенцова немає. Водночас сестра Олега Наталія Каплан повідомила – 8 червня його відвозили до реанімації. Зараз він перебуває у медчастині колонії. Припиняти голодування не збирається. В конце недели туда поедет адвокат и будет что-то более понятно. Неизвестно пока, применяли ли принудительное кормление, как грозились. Ну, это все будет известно в конце недели. Олег мне толком о своем здоровье ничего не сообщал. Мы разговаривали больше о бытовых вещах, что передать детям, что передать маме, такие вот вещи. А я просто описываю ему о том, что происходит вокруг политзаключенных, вокруг его имени. Сдаваться он не собирается, умирать он не собирается. Но и отступать от условий прекращения голодовки теж не збирається. Звільнити Олега Сенцова і бойкотувати чемпіонат світу з футболу в Росії. Одразу дві акції відбулись у столиці України в четвер. Біля посольства Росії активісти зробили інсталяцію з кісток, а у представництва Європейського Союзу намалювали карту федерації з місцями, де утримують українських політв'язнів. Детальніше далі у сюжеті. Кілька десятків людей з самого ранку зібралися біля посольства Росії у Києві. Вони вимагали бойкоту чемпіонату світу з футболу та звільнення Олега Сенцова. Учасники зробили інсталяцію з гіпсових кісток і прикрасили її російським триколором з написом «Країна на кістках». Ми хочемо показати всьому світові, що ця країна збудована на кістках, що тисячі жертв в Грузії, в Сирії, в Україні, і що наша вимога воюючої країни – це саме повага до цінностей людських. Під час акції активісти зіграли кілька матчів в настільний футбол з жалобними гвоздиками на столі. Мітинг приурочили відразу до двох дат – дня відкриття чемпіонату світу з футболу і четвертої річниці збиття терористами самопроголошеної ЛНР літака Іл-76 у 2014 році. Тоді загинуло 49 українських військових. Бойкот Раша! Бойкот Раша!
А це акція на підтримку Сінцова біля представництва Європейського Союзу у Києві. Тут зібралися близько 30 людей, переважно діячі культури, серед яких кримчани і друзі Олега Сінцова. Учасники намалювали біля входу в представництво карту Росії, де позначили місця незаконного ув'язнення українців. Ну, я вирішив взяти участь, тому що терористу номер один в світі має бути чутно голос громадськості, нормальних людей. Тому я тут, підтримати Сінцова і підтримати інформаційну кампанію. Рівно місяць, 14 травня, Олег Сінцов почав безстрокову голодовку. Вимогою звільнити всіх заручників Росії, українських. Активісти підписали звернення з вимогою домагатися звільнення українських політв'язнів і оголосити дипломатичний бойкот Чемпіонату світу з футболу. Звернення передали до представництва ЄС в Україні. Віктор Пономарьов, новини ЮА Крим. Європарламент ухвалив резолюцію з закликом звільнити Олега Сінцова. На сесії європейські депутати проголосували за документи з закликом звільнити українського режисера та інших політичних в'язнів Росії. За віддали голоси 485 депутатів, проти 76. Утрималися 66 парламентарів. Перед голосуванням члени Європарламенту нагадали про те, що Олега Сінцова засудили до 20 років тюрми і зараз він продовжує голодування. Ми всі сподіваємося, що Олег буде сильним і витримає голодування. Сподіваємося, що його двоє дітей побачать свого батька вдома здоровим. І наостанок очікую, що ті, хто візьме участь в чемпіонаті світу в Москві, не стануть ганебною частиною путінської команди. Справа Олега Сінцова показує жахливе беззаконня і репресії на незаконно окупованому півострові. Людмила Денисова в Москві в офісі російського омбудсмена надала своїм російським колегам перелік 34 політв'язнів, яких планує відвідати. Про це повідомила сама Денисова. Каже, українська делегація наполягає, щоб у першу чергу відвідати Олега Сінцова. Ми наполягаємо на тому, що це був Олег Сінцов. Зараз вони нам відмовляють, говорять, що можна зустріч з ним проводити тільки після 22 червня. На що ми не погоджуємось. І тому ми проводимо з ними роботу, продовжуємо роботу щодо ближайших дні, щодо зустрічі з Сінцовим. Ми зараз обговорюємо питання щодо можливої зустрічі з Сущенко і з Карпюком. Працюємо над тим, щоб це відбулося сьогодні-завтра. Ці фото оприлюднили раніше на офіційному сайті українського омбудсмена. Людмила Денисова відвідали офіс російських колег Тетяни Москалькової. Як повідомлялося раніше, на зустрічі не було. Зустрітися з російським омбудсменом Денисова планує цієї суботи в Омську. Про візити уповноважених з прав людини домовилися президенти Порошенко і Путін у телефонній розмові 9 червня. Дональд Трамп міг би обговорити проблеми України і Сирії із своїм російським колегою Путіним, якби той був присутній на недавньому саміті Великої Сімки. Про це сам президент США сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. «Краще спілкуватися особисто, ніж розмовляти по телефону», – сказав Трамп. При цьому звинуватив свого попередника Барака Обаму в виключенні Росії з G8. Раніше Трамп неодноразово заявляв, що виступає за повернення до формату Великої Вісімки. Подивіться, що він зробив з Кримом. Він забрав Крим. Він забрав Україну. Я маю на увазі окремі регіони України. Він поважав наше лідерство. Якби Путін сидів поруч зі мною за обіднім столом на зустрічі G7, я міг би сказати йому, не зробиш ти ласку, не заберешся з Сирії. Або не зробиш мені послугу, не заберешся з України. Тобі там не місце. Забити перший гол Путіну у день відкриття чемпіонату світу з футболу в Росії українські правозахисники запустили акцію в соцмережах. Про це повідомила координатор Євромайдан СОС Олександра Матвійчук. Приєднатися до акції може будь-який користувач Твіттер і Фейсбук. Щоб доєднатися до гри, потрібно зробити репост або написати у своєму акаунті хештеги «Сейф Олег Сінцов» або хештег «World Cup» і відзначити офіційну сторінку Європарламенту. Ми теж розпочинаємо свій чемпіонат, але в нашому чемпіонаті ми будемо грати за політв'язнів і будемо забивати Путіну голи. Ми, як команда, яка грає за політв'язнів, зараз граємо проти проросійських лобістів, які також є в будь-якій європейській структурі, Європарламент цьому не виключений.
Бойкот чемпіонату в Росії. У Москві сьогодні відбудеться відкриття чемпіонату світу з футболу 2018. Тим часом в Європарламенті вже відбулися дебати. Вони стосувалися порушення прав людини у федерації і політичного бойкоту футбольного заходу. Хто проігнорував заклики євродепутатів, в сюжеті Анастасії Ісаєнкової. На вулицях російських міст уже сотні, а то й тисячі фанів скандують речівки своїх команд. Сувенірні крамниці і кафе багатіють за рахунок туристів, а на федеральних каналах транслювали звернення Володимира Путіна про славнозвісну російську гостинність. Welcome to Russia. Так в Росії пройшла підготовка до відкриття чемпіонату світу з футболу. Російські ЗМІ писали про те, президенти яких країн відвідують сьогодні стадіон Лужники. Їх всього 17. Це держави переважно Латинської Америки та СНД, а також двох сепаратистських регіонів, самопроголошену незалежність яких визнає Москва. Серед цих країн ми бачимо деякі країни пострадянського простору, які прагнуть підтримувати добрі стосунки з Росією в силу різних обставин. Це такі країни, які реально вони є в ізоляції міжнародного товариства, наприклад, така країна як Болівія, так? А якщо говорити про Абхазію і про Осетію, вибачте, це взагалі не визнані ніким утворенням, це маріонетки, сателіти Росії. Раніше ряд держав відкрито заявляли про бойкот чемпіонату світу у Росії. Це Австралія, Польща, Фінляндія, Канада, Ісландія і Великобританія. Сьогодні в Європарламенті це питання обговорювалося знову в рамках дебатів на тему порушення прав людини у Росії. На думку деяких євродепутатів, чемпіонат світу з футболу може стати прикриттям для здійснення чергових міжнародних злочинів федерацією, як це було з анексією Кримського півострова у 2014 році. Сьогодні Путін святкує відкриття чемпіонату світу. Ми повинні пам'ятати, що сталося після Олімпіади у Сочі в 2014-му. Через деякий час після закриття Сочинської Олімпіади почалася незаконна окупація Криму. Візити окремих європейських депутатів на чемпіонат світу учасники дебатів засудили. А співголова фракції «Зелених» у Європейському парламенті запропонувала їм замість футбольної події відвідати місця ув'язнення політв'язнів у Росії. Лідери країн ЄС, їдьте не на чемпіонат, а у російські гулаги, щоб побачити, в яких умовах утримуються і голодують Сенцов та інші політичні в'язні. Проте тема чемпіонату світу з футболу стала не головною. Результатом дебатів стало прийняття нової резолюції про ситуацію з правами людини у Росії. Анастасія Ісаєнкова, новини ЮА Крим. У Києві вшановують пам'ять загиблих 49 українських воїнів, які загинули внаслідок збиття літака Іл-76 поблизу Луганського аеропорту. Це сталося рівно 4 роки тому, 14 червня 2014-го. В різних містах України сьогодні відбуваються панихиди за загиблими воїнами. На Михайлівській площі зібрались активісти, родичі та небайдужі. А також планують покласти квіти під стіну пам'яті та провести панихиду. На цьому я прощаюся з вами. В студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮАКрим Фейсбук. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мідада Халілова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!